Історія воєн – це значною мірою історія технологічних стрибків. Поява принципово нової зброї завжди змінювала хід бойових дій, знецінювала старі тактики та змушувала створювати абсолютно нові стратегії оборони. Тисячі років назад, у часи, коли прямий контактний бій був єдиним способом ведення війни, перша випущена стріла стала справжньою військово-технологічною революцією. Дистанційні підрозділи лучників залишалися поза зоною досяжності ворожого меча, ставши вирішальною силою в арміях стародавнього Єгипту та Персії. Пізніше, у часи хрестових походів, коли захисні стіни фортець виявились занадто міцними для тогочасної зброї, інженери створили механічну силу, яка змогла руйнувати їх з безпечної відстані. Так з'явилась середньовічна катапульта. З появою вогнепальної зброї дистанційний бій став переважати над контактним. Масове виготовлення мушкетів, нарізної зброї, а згодом і кулеметів остаточно перетворило війну на вогневе протистояння на відстані. А вже на початку ХХ століття з'явився один із перших безпілотних літаків. Долаючи задану відстань завдяки механічному лічильнику, він відкидав крила, і фюзеляж із вибухівкою падав на ворожі позиції. Це був перший у світі прототип крилатої ракети та дрона камікадзе одночасно. З появою супутникової навігації та цифрових камер стало можливим існування сучасних БПЛА, крилатих розвідників, важких бомберів та швидких і маневрених FPV-дронів. Цей тип зброї перетнув чергову дистанцію, і відстань між супротивниками стала вимірюватися десятками кілометрів. Та новий рівень технологічності створює також і нові вимоги. Застосування сучасних безпілотних систем потребує постійної роботи інженерів, саперів, пілотів та інших спеціалістів. Якщо взяти самий дрон не летить. Самому дрону потрібно далі багато факторів, щоб він полетів. Система зв'язку, забезпечення енергожилення, саму позицію, саме обладнання під цей дрон, тип боєприпасу також підібрати. Це сукупність різних факторів, які забезпечують потім кінцевий етап, що воно полетіло. Так просто не буває, що є одна одиниця дрону і вона летить. Ні, так не буває. Ми зараз знаходимося у відділенні підготовки безпілотних літальних апаратів до бойового застосування. Хлопці тут на цьому місці готують літальні апарати, такі як FPV-дрони, так називаємо камікадзе, дрони типу крило, перехоплювачі і також ударні дрони. Вони підпаюють різні додаткові елементи для того, щоб покращити і зв'язок, покращити відеопередачу, виготовляють тут самостійно ретранслятори, які застосовуються для збільшення дальності польоту безпілотних літальних апаратів. Ретранслятор – це проміжний пристрій, який отримує сигнал від пульта керування і передає його на дрон, а сигнал від дрона повертає назад до оператора. Простіше кажучи, ретранслятор – це посередник між дроном і оператором. Особливість радіосигналу FPV-дронів полягає в тому, що він поширюється прямолінійно. Якщо дрон опускається за пагорб або наближається до землі для удару, зв'язок миттєво зникає. Аби цього не сталося, ретранслятор конвертує сигнал у частоти, що значно краще огинають перешкоди. Окрім того, перебуваючи на значній відстані від екіпажу, він усуває загрозу виявлення позицій засобами радіоелектронної розвідки. Моя робота – це зв'язуюче звіно між бортом і оператором. Оператор без мене як без борта в апріорі, тобто він не зможе полетіти. Тримаю носій ретранслятора, соответственно, сам ретранслятор, організовую зв'язок між бортом і оператором. Носій ретранслятора – матрас, просто народі його так кличуть. Один із можливих носіїв ретрансляторів.
Щоб кудись залетіти на якусь бойову задачу вилетіти, потрібно або ретранслятор, або хоча б якась виносна станція. Радіовидимості не буде між бортом і оператором, плюс потрібно щось більш потужніше для роботи на далекій відстані. Тут стоїть зараз у нас ретранслятор рупорна антена, яка приймає цей сигнал і передає його на землю в окуляри до оператора. Це дуже актуально, коли є суміжники, які псують відео, тому що літають на тих самих каналах, і коли діє підський реп. На початку таких способів уникнення перешкод не було. Тобто в тебе був один канал, в тебе були одні частоти, ти оце як поставив його на землю, так він і буде летіти. Тобто ніякого не перемикання, нічого нема. Ти взлетів, тебе заглушили, ну все, втрата борта. Самостійно виготовляємо ретранслятори. Це повністю весь процес від проєктування до моделювання, друку, випробовування і запуску його в роботу. Це повністю робить наш підрозділ сам окремо, і ми маємо досить хороші результати на невеликих потужностях, в стані долетіти дуже далеко. Навіть якщо там якась запчастина поламалася, ми її можемо відтворити в 3D форматі і поставити на друк. Це фактично будь-що. Все, що робиться і додається виробниками, ми можемо це все повторити і відновити. І без цього існувати не може бути сам підрозділ. За останні 4 роки обсяг виробництва дронів в Україні збільшився у 1000 разів. Лише за 2025 потужності сягнули 4 мільйонів одиниць, а до кінця 2026 року цю цифру заплановано збільшити вдвічі. Стрімкі темпи виробництва обумовили запит на створення абсолютно нового різновиду інженерного забезпечення, а саме тривимірного друку. Ми знаходимося в майстерні, де ми розробляємо, моделюємо і друкуємо на 3D-принтері усілякі деталі, які потребують наші хлопці на передовій. Наприклад, в нас є вибуховий пристрій. Його треба дуже гарно закріпити на літальному апараті, наприклад, дроні. Вибуховий пристрій буває різних конфігурацій, різних геометричних форм, різної ваги. І його треба прикріпити так, щоб він надійно був. Раніше, на початках, хлопці там мотали скотчами, стяжками і усілякими крепежами, але зараз у нас з'явилася можливість друкувати і підгоняти деталі чітко. Воно стало краще працювати. Хто би що не казав, але станом на зараз Mavic – це король війни. Тобто нема Mavic в повітрі, ми сліпі. Як артилеристи, хлопці на позиціях, так і, відповідно, безпілотна складова. Питання, куди ми рухаємося далі, воно дуже обширне, бо безпілотна складова, вона дуже швидко змінюється. В дуже короткі проміжки знаходяться нові рішення, технологічні рішення. Зараз ми осваюємо техніку видобутку матеріалу з пластикових пляшок. Це економить нам гроші, які ми можемо витратити на електроніку, які ми вже точно не можемо зробити своїми силами. Наприклад, сьогодні я пив зранку кефір і пляшку не викинув в смітник, а взяв з собою на роботу. Її я нагрів, випрямив, щоб вони були без граней. Потім розрізаю його на стрічки. Після цього цю стрічку я заправляю в апарат, який скручує цю стрічку в трубочку, і потім вже ми заправляємо його в принтер, і він друкує деталі. Дуже такий практичний матеріал, який валяється буквально під ногами. І, до речі, це дуже екологічно, по-перше. Ми можемо очищувати свою країну від зайвого мусору і від зайвих катів. А катам їм байдуже, з якої пластики їх дубасять. Нехай то буде пляшка зі смітника чи філамент, який вартує грошей.
Зараз в нас друкуються на цьому принтері деталі ретранслятора. До цього друкувалися ось такі от штуки. Ця штука дозволяє нам, от у нас є Аутель, дрон Аутель. В нього була проблема, в нього складувалися передні лучі, і ми втрачали борти просто тому, що недопродумана конструкція в цьому апараті була. Оцією штучкою ми фіксуємо луч і тим самим повністю відокремлюємо цю проблему. Тепер борти вже від цього не падають. А борт не дешевий, а ця штучка дешева. Хлопцям дуже подобається. Вони от бачать, що є в моделі якась проблема. Вони звертаються, кажуть мені, оце ось треба трохи змінити, доробити. І я доробляю, і у результаті виходить досить непогана річ, яку ми можемо производити з собственними силами. Тримається постійний контакт із нашими пілотами, тобто є там і групи створені, де вони викладають те, що у них там не працює або працює погано. Відповідно, зразу це все беремо на виробництво. Що треба покращити, покращуємо. Налаштовуємо на ті частоти, які їм краще на них літати, тому що різна протяжність, на якій ми працюємо, це більше 500 кілометрів, і на різних ділянках кордону і лінії бойового зіткнення ворог може застосовувати різні системи РЕБ, різні системи відеоподавлення, і, відповідно, не може все літати на одній тій самій частоті по всій протяжності лінії бойового зіткнення. Це треба підганяти під кожного, фактично під кожного екіпажу. По-перше, проводимо аномізацію коптерів, щоб пілоти могли сміло літати, щоб не переживали, що відстежать їхні точки взльоту, посадки, не було коптера видно. Також модифікуємо, щоб коптери літали далі і довше. Ремонти бувають різні, від самих банальних простих, що поміняти якусь резиночку, його обслужити, почистити, підклеїти, закінчуючи вже детальним ремонтом, де приходиться під мікроскопом паяти СМД-елементи, перевіряти, тестувати. Після того, як технік зробив дрон і прошив все, як потрібно, він готовий до польоту, я беру дрон, спочатку провіряю його, як він працює, спеціальною, скажімо так, піщалкою, щоб правильно ток проходив по дрону і не було ніяких замикань. Потім чіпляю бомбу. Бомби у нас є різні, зараз представлені тільки осколки. Є осколки, фугаси і кумулятиви. Тобто осколки на піхоту, фугаси, підвали та бліндажі, а кумулятиви на техніку. Вони по-різному зроблені. Оцей, наприклад, зроблений так, що він просто там всередині зривчатка і по кругу уламки. Це зроблений так же само всередині зривчатка, осколки, але він ще зверху залитий смолою для більшого ефекту, тобто вибуху. Фугаси, такі ж круглі, просто наші техніки роблять СТМ. Заливають і теж добрі фугаси виходить. Кумулятиви – це ж саме собою просто РПГ-снаряд. БМП-1, так ми вразили. Тоді в нас були РЕБ, ми колись вразили такий дуже їхній параєт, цей катський, дуже він такий модний. Танк вразили, влучили, почав диміть. 2 танка навіть. 2 танка, тоді через неділю ще один виявили, буквально на тому же напрямку, ми ще вразили. Саме найбільше подобається ганятися за піхотою в полі. Взагалом, коли вони переходять поля, це смерть їхня, 90%. Станом на сьогоднішній день фіксується саме більше їхні пересування по полю, полями. За характером місцевості, враховуючи природні рельєфи, вони починають пересуватися полем. Поле може бути в рівень їхнього росту або чуть нижче. Куди пілот, який літає по визначеному маршруту, він не все звертає увагу на поле, бо поле воно може бути гектарами, багато гектарів поля, і степове поле чи то пшениця, неважливо. Суть в тому полягає, що ти його шукаєш по посадці, бо думаєш, що він йде по посадці чи в населеному пункті, а він проходить зліва-справа
В тому і самий смисл цього маневру. Тобто ти не очікуєш, що він піде зліва-справа. І я рахую, що якщо ти його виявив і ще й ефективно уразив посеред чистого поля, це також дієвий показник. Та будь-яке ураження ворожої цілі потребує не лише зусиль екіпажу. Кожний успішний виліт – це також результат роботи водіїв, інженерів, розвідників, зв'язківців та цілої низки інших фахівців, кожен з яких відіграє свою невід'ємну роль. Я кожному кандидату даю можливість один раз вибрати той напрямок, який йому лежить до душі. Це може бути не пілотування, це може бути інженерна спеціалізація, це може бути водій, які теж потрібні, які мусять знати свою машину від А до Я, маршрути, і де можна, як той казав, розігнатися, а де це робити не можна. Можливо, ви класно працюєте з комп'ютером, а можливо, ви програміст, який буде працювати і опрацьовувати певний масив якихось даних. І такі люди в армії також потрібні. Можливо, ви маєте навики паяти, інженерія, будь ласка. Я до війни працював у столярці. То в мене технічна є освіта, я трохи розбираюся у всіх цих нюансах. А перейти з устаткування металообробного і деревообробного на ці речі, якщо ти розумієш в своїй голові, як взагалі відбуваються процеси технічні, то це не важко. Саме головне – це ж бажання. Пам'ятаю ту роботу, яку сьогодні виконую за хвилин 15. Перший раз, коли я це робив, воно мені зайняло 3,5 години. І тут не стільки вже в професіоналізмі є справа, як справа навіть в тих же банальних інструментах, що є такі речі, які використовуються раз в місяць, але і суто для того болтика. Він може, цей інструмент, лежати в тебе навіть місяць-півтора, але без нього ти ту роботу не зможеш зробити, на жаль. Є все не тільки базово необхідне, а навіть в так звані хотілки. От я би хотів би таку викрутку, або я би хотів би от такий фен. Дійсно, забезпечили всім тим, що необхідно особисто мені. Абсолютно. Чудесний підрозділ, чудесне все. Є апаратура, є робота. На службі більше, в принципі, нічого не треба. Ми розширюємося, люди потрібно. Для молодих людей це все інтуїтивно понятно. Тобто місяць-другий, і ти вже на рівні з битовим льотчиком все знаєш. Це нічого такого важкого немає. На війні та в житті поза фронтом українці, об'єднані спільними цінностями та метою, формують нову унікальну спільноту. Почуття гумору дуже важливо, коли працюєш. Коли нема цього негатива, це взагалі все супер. Коли так в посмішках це все робиш, то тоді воно працює краще. У мене група з 3 чоловік. Стосунки в нас дружні, всі ми спілкуємося і поза роботою. Бетмен, чому ти без плащу? Відповідь, будь ласка, на це питання, а потім щось своє. У мене вдома. Плащ пальто, щоб не в***ав ніхто. Чорний, в мене є вдома він. Як було почало повномасштабного вторгнення, армія під'їв. Вона просунулась дуже близько до Києва. Там була вся моя рідня, моя дівчина, сестра, брат. Я дуже боявся, що з ними щось станеться. І це мене змотивувало на той час дуже сильно піти в армію. З цим я жив ще до, виходить, кінця 22-го року. Закінчив коледж, поступив в університет на заочну форму і пішов в армію. В принципі, мотивація і не помінялася. У мене так само в тилу є рідні, яких я не хочу втратити через якісь тупі амбіції сусідів. В першу чергу мотивувало свавілля хробаків, і я не міг стояти осторонь, і вважаю правильним, що я свою частину вкладаю в нашу перемогу. А що зараз мотивує? В першу чергу підрозділ, керівництво, злагоджена команда, робота, відношення – це на першому місці. Мотивує те, що попереду нас сидять хлопці,
піхота, на яких так само йдуть же ж наступи, і нам треба це відбивати. Ну, турбуємося і за всіх, за всі підрозділи, за хлопців, що вони там беруть контактні бої, то нам треба чимось допомагати. Мотивація в мене, чесно кажучи, дуже є в мене мотивація. Як почалась війна, я працював у Польщі. Досить непогано в мене все там виходило. Ну, одного поганого дня, скажімо так, почали ці падлюки наступати на нашу країну. Так вийшло, що моє місто окупували в перші буквально 3 дні. Я покинув Європу, покинув ту Польщу і приїхав боронити свою батьківщину. Зараз мої батьки в окупації, моє місто в окупації. Все, що було, я працював, заробляв, будував, все йшло цим покидькам. І в мене дому нема. Зараз в мене дому нема, в мене зараз дім, вся Україна. Я буду займатися цим, поки не повернусь додому і не обійму батьків. Війна, що триває вже понад 4 роки, наближається до переломного моменту. Але подальший перебіг подій буде залежати від кожного з нас, як на фронті, так і в тилу. Будь-яка сфера протистояння сьогодні – це частина загальної боротьби, і вибір у ній визначає нашу здатність будувати свою незалежність та майбутнє.